Суд визначить термін покарання. Під час проведення розслідування в рамках вказаного кримінального провадження, яке порушено за ознаками надання неправомірних відомостей до Державного реєстру виборців, задокументовану особу, котра в дійсності надала такі відомості до Державного реєстру, і в результаті чого останнього притягнуто до відповідальності за ознаками статті 158 частина 1 Кримінального кодексу. Начальник поліції каже, підозрюваному повідомили про підозру, триває слідство, тому, каже, більше розповісти не може. На цих фотографіях прокуратури області ви бачите, як виглядає місце нової адреси понад 200 виборців, які змінили виборчу адресу у селі Соколівське. Голова сільської виборчої комісії Ольга Тимофєєва розповідає, що їй про це відомо. Нічого. Реєстр виборців володіє даної інформації, просто від Нацполіції поступила така інформація, що у нас на 10 вересня було 205 виборців, які змінили місце голосування. Костянтин Яцук пояснює, як 200 людей в одному селі могли змінити виборчу адресу. Зареєстрована, скажімо так, аномальна кількість звернень, які змінили виборчу адресу у Соколівській об'єднаній територіальній громаді. Їх 205. Порівняно, наприклад, з містом Кропивницьким, то їх зареєстровано 250. Законодавець дозволив змінювати виборчу адресу, не подаючи підтверджуючих документів. Якщо, наприклад, порівняти таку можливість з виборами президента, виборами до Верховної Ради, то виборець повинен предоставити був підтверджуючі документи, наприклад, там свідоцтво про право власності на житло, там, наприклад, квитки, що він буде в той день, в тому місці. Тобто спростили виборцям. І це привело до можливих зловживань. Крім того, можна ж було звернутися не приходячи до відділу, а через електронний кабінет виборців. Є вже такі, Нацполіція повідомляє по інших областях, були, скажімо, використовували неналежні оформлені електронні цифрові підписи і за допомогою таких електронних цифрових підписів змінювали виборчу адресу особам, ну, виборцям, які навіть і не знали про це. Зоя Лебідь розповідає, як 200 людей можуть вплинути на вибори. Така зміна виборчої адреси з певними кримінальними ознаками, вона може бути вигідною і потрібною для фальсифікації виборів в конкретній громаді. Голова комісії каже, 200 голосів можуть дати результат для кандидата в депутати. На голову у нас взагалі 6 кандидатів, а на депутати у нас 8 округів. То 79 чоловік. Мені кажеться, не суттєво на голову, но на кандидата в депутати, тому що основне кількість змінивших адресу голосування – село Соколівське. За словами голови сільської територіальної виборчої комісії Ольги Тимофєєвої, у Соколівській громаді зареєстрували 8612 виборців. Усі 18 виборчих дільниць громади відкриються у неділю 25 жовтня о 8 годині. Антоніна Крейтер, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.